Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі «Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про права працівників при звільненні. Допоможе нам хвилюватись начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію разом з нами похвилюватись. І ми з вами під час наших хвилювань завжди підіймаємо такі гострі теми, як соціальні трудові гарантії жінок та інші. І, будь ласка, сьогодні хвилюємось про права працівників при звільненні. Знаєте, на перший погляд, напевно, таке жахливе слово «ви звільнені». Глядачі, ну правда, буває такі моменти, коли не хочеться чути такі слова «ви звільнені», але іноді вони лунають з вуст керівника підприємства. І, будь ласка, Наталія Васильівна, щоб наші глядачі не дуже хвилювались, ви готові поділитися з ними своїми порадами і надати таку професійну допомогу в прямому ефірі нашого каналу. І тому, я думаю, не випадкова сьогоднішня наша тема. І да, ви дійсно, не випадково в нашому ефірі. Дійсно, так. Така тема є сьогодні досить актуальною. Досить часто наші мешканці області, районів і міст звертаються до нас з проханням надати роз'яснення, надати консультації, тому що досить велика кількість працівників інколи чує таке страшне слово, як «ви звільнені», інколи це відбувається шляхом скорочення. Це теж дуже неприємно. Інколи бувають випадки, коли працівника переводять на більш нижчу оплачувану посаду, тобто людина втрачає в певній сумі заробітної плати. І ми знаємо, які сьогодні важкі реалії сьогоднішнього дня, тому кожен вміє і знає, як рахувати сімейний бюджет, дохід сімейного бюджету. Кожного є неповнолітні діти, є батьки, які потребують сторонньої допомоги, уваги і матеріальної підтримки, тому не досить приємно працівнику, як ми говорите, слухати чути таку фразу від свого керівника, власного керівника або власника підприємства, де він працює, про те, що ви звільнені. Тим більш випадково, так? Буває випадково, буває не завжди дія керівника відповідає нормам трудового законодавства, але сьогоднішні реалії нашого дня, ми знаємо, що є важкі умови, які пов'язані з економічною кризою, є великий перелік інших переваг, з якими відчувають труднощі як і власники підприємств, і в подальшому це відображається на колективі, який він очолює. Але все необхідно робити правильно, необхідно робити грамотно, необхідно робити все завчасно для того, щоб не порушувати норми трудового законодавства. І якщо працівник має офіційні трудові відносини, тобто має трудовий договір, він повинен знати, що держава гарантує йому захист його трудових прав під час звільнення. Про це говорить і Конституція України на сьогоднішній день, стаття 43, і говорить закон України про Кодекс законів України про працю, якому передбачається соціальний захист, гарантії, тобто трудові гарантії працівників, які працюють на підприємствах, установах, організаціях, причому різних форм власності. Наталія Васильівна, а про що говорить трудове законодавство, саме про підстави припинення трудових відносин? Кодекс законів України про працю нам на сьогоднішній день зі всіма тими численними змінами, які відбулися на протязі багатьох років, внесено дуже багато змін і доповнень, але ті статті, які стосуються звільнення працівників, це статті 38, 39, 40, 41, це найголовніші такі статті, які говоряться про те, в яких випадках відбувається розірвання трудових угод між керівником, власником підприємства з його найманими працівниками. По-перше, це може бути випадок, коли відбувається розірвання трудових відносин відповідно за угодою сторін. Тобто є угода між керівником, між найманим працівником, і тоді відбувається розірвання трудових відносин. Розірвання може бути і у випадку, коли закінчується термін дії трудового договору, але бувають і такі випадки, коли дія трудового договору фактично закінчена,
Але зі сторони власника або керівника підприємства не зроблено своєчасно дії для того, щоб провести процедуру припинення трудової угоди. Тобто час минає, і в такому випадку договір отримує своє автоматичне продовження, як ми говоримо в професійному, да, професійному виразі. Тоді такі відносини продовжують тривати до невизначеного терміну. Про це наші телеглядачі теж повинні пам'ятати. Бувають випадки, коли відбувається призов до лав Збройних сил України, тобто призов до строкової служби, а також альтернативна невійськова служба, це теж новий вид такої військової служби для чоловіків, які з певних віросповідань не можуть проходити ту військову службу, яку зазвичай проходять всі інші чоловіки. Тобто є певні їхні релігійні переконання в тому, що вони не можуть тримати зброю в руках, і в такому випадку вони проходять альтернативну невійськову службу. Теж відбуваються підстави припинення. Відбувається розірвання трудового договору з ініціативи власника, про це говорить 38-39 стаття Кодексу законів про працю України, а також з ініціативи уповноваженого власника, це 40-41, це йде скорочення штату. Ну і така стаття, як 45, це коли відбувається розірвання трудової угоди або договору з самим керівником, який не виконує норми трудового законодавства або не виконує вимоги колективного договору або угоди. Є випадок, коли відбувається переведення працівника за його згодою на інше підприємство або на іншу територію, припустимо, в інше місто, або підприємство переводиться туди і керівник, і працівник разом з цим, якщо він не бажає перейти працювати за новим місцем розташування підприємства, він може розірвати трудову угоду, але за його власним бажанням. Також це буде законно, так? Так, це буде законно цілком. Бувають випадки, коли відбувається набрання чинної сили вирок суду. З певних обставин засуджують працівника, і тоді теж відбувається розірвання трудового договору, але не у тих випадках, коли вирок суду приводить до засудження, з, як ми говоримо, з випробуванням. Тоді він може продовжувати виконувати свої посадові обов'язки. Тобто в такому випадку, якщо людину засуджують, тобто є певні обставини, які не дають змогу працівнику продовжувати виконувати той певний об'єм роботи або ті певні посадові обов'язки на даному підприємстві. Ну і такі обставини, як певні нюанси, які оговорюються певних видах контрактів, тобто за певних умов, за невиконання або неналежне виконання якихось певних обов'язків, тобто є певні нюанси, які зазначені в контракті. При цьому я хочу звернути увагу кожного працівника, кожного телеглядача, який сьогодні дивиться і слухає нашу телепередачу, про те, що якщо в разі змінюється власник підприємства або керівник підприємства, це не означає, що необхідно зразу одночасно проводити розірвання трудової угоди. Це не є причиною для розірвання трудової угоди. Тобто повинні бути якісь певні обставини і певні якісь випадки. Ну, як буває, новий керівник приводить свою команду, і люди, ті, хто працювали на цьому підприємстві, вони починають хвилюватися, адже, можливо, їх і звільнять. Ви розумієте, сьогоднішнє життя вносить свої корективи і буденні наші справи, але є певні норми законодавства, який би не був керівник на сьогоднішній день, будь це комерційна структура, будь це державна структура, просто так звільнити працівника в зв'язку з тим, що в нього є нова команда, це нереально. Тобто повинна бути якась підстава. Або саме цей працівник виявить бажання звільнитися і неможливість продовжувати свої трудові відносини з новим керівником. Або це будуть якісь інші підстави, тобто про які ми будемо з вами говорити сьогодні в подальшій нашій передачі. Будь ласка, чи в усіх випадках, які стосуються звільнення, керівник повинен вимагати від працівника про звільнення за 2 тижні?
Ви знаєте, за кодексом законів про працю України взагалі передбачається попередження власника або керівника про своє рішення, яке стосується звільнення, не менше ніж за 2 тижні до того дня, коли працівник прийняв таке рішення про те, що він припиняє свої трудові відносини з даним роботодавцем. Тому є така вимога законодавства, і якщо це йде за власним бажанням працівника, то тоді дійсно законодавством передбачено попередження власника про звільнення такого працівника за 2 тижні. Для чого це робиться? Для того, щоб був час керівнику або власнику підприємства вирішити кадрове питання по заповненню цієї вакантної посади і підбору нових працівників на дане виробництво або в даний підрозділ або відділ. Тобто час і для працівника вирішити свої організаційні питання, і час для кадрової служби підприємства для того, щоб вирішити питання по заповненню посад. Але є такі випадки, коли керівник або власник підприємства не повинен вимагати від працівника попередження про звільнення, своє звільнення не менше, ніж за 2 тижні. Тобто є ряд таких нюансів, життєвих обставин, при яких, як ми говоримо, є такі періоди в житті кожної людини, коли необхідно терміново вирішити питання про своє звільнення в зв'язку з сімейними обставинами і виїхати, припустимо, за межі проживання в даний час, наприклад, на території Миколаївської області. Тобто це може бути пов'язано в таких випадках, коли, наприклад, чоловік або дружина переводяться на роботу в іншу місцевість. Це цілком стосується сімей, таких як сім'ї військовослужбовців. Тобто там, де таке питання необхідно вирішити досить терміново, там немає часу для того, щоб попереджати про своє рішення. Тобто є досить стислі терміни стосовно вирішення таких питань, як переїзду, переведення, перевезення особистих речей, тому там часу взагалі немає. Тому це є основним нюансом. Є випадок, коли хтось із членів родини потребує стороннього догляду за станом здоров'я. Тобто є певні відповідні документи, медичні висновки, в яких зазначається, що, наприклад, батько або матір тяжко хворіють і потребують стороннього догляду, тоді працівник має право звернутися до роботодавця з таким проханням, але в письмовому вигляді, розірвати трудові відносини. Наприклад, сьогодні 8, він просить припинити завтра, з 9, вже завтра, додаючи так? до цього певні документи, тобто повний комплект документів. Тоді власник не має права вимагати від працівника відпрацьовувати ті належні 2 тижні, як завжди вимагає роботодавець. Є випадки, коли відбувається вступ до навчального закладу працівника. Там теж роботодавець не має права вимагати відпрацювання 2 тижнів. Наприклад, неможливість проживання в даній місцевості. Тобто є певна хвороба, людина не може проживати, наприклад, на території Миколаївської області в зв'язку з тим, що в нього є якісь вади із здоров'ям, які не дають йому можливість проживати в зв'язку з тим, що він себе досить погано почуває. Лікарі рекомендують змінити місцевість і взагалі змінити клімат. Є такі випадки. Для цього повинен бути не тільки заява, яку пише працівник і зазначає, що за станом здоров'я і неможливістю проживання, в обов'язковому випадку працівник повинен надати власнику медичний висновок, якому повинна бути зазначена саме така причина його незадовільного стану здоров'я, яка потребує зміни, наприклад, місцевості, зміни клімату, тому теж відбувається звільнення в той день, коли зазначає працівник. Наприклад, випадки виходу на пенсію. Це теж такий випадок, коли не потрібно попереджати за 2 тижні. Я хочу наголосити на тому, що в ніякому випадку керівник підприємства не повинен говорити таким працівникам про те, що зачекайте, я не можу вас звільнити, тому що в мене немає, припустимо, тих працівників, які могли би виконувати певний напрямок роботи, давайте заждемо той час вашого періоду звільнення. Такого взагалі законодавством не передбачено. Це є суворою забороною. Якщо працівник написав заяву, надав всі необхідні документи,
власник повинен прийняти рішення про його звільнення в той день, коли зазначено в письмовій заяві. Як серйозно. Да. А Наталія Васильівна, будь ласка, чи має право керівник підприємства ініціювати звільнення працівника? Дійсно, тому що це є логічно і цілком нормально, якщо є ініціатива працівника розірвати трудові відносини з роботодавцем. Чому би ні, коли відбувається ініціатива звільнення працівника зі сторони власника або керівника підприємства. Теж є ряд таких випадків в трудовій діяльності, як і працівників, так і в період діяльності установи, де працює сам працівник, коли право на звільнення надається, тобто ініціатива про звільнення працівника надається саме керівнику. Випадків не так багато, але давайте ми зупинимось на таких самих основних. По-перше, це зміна в організації виробництва і праці, тобто коли відбувається у нас ліквідація, реорганізація або відбувається банкрутство підприємства, тут нікуди не дінешся, власник буде ініціювати звільнення працівників. Або відбувається перепрофілювання підприємства або організації, тому теж може бути відбуватися скорочення чисельності працівників, теж це буде розцінюватися як ініціатива самого керівника підприємства. Далі є такий випадок, коли відбувається невідповідні займаній посаді працівника, тобто ті сподівання, ті надії, які покладав керівник на такого працівника, тобто він, як говориться, не оправдав ті надії, які хотів би бачити керівник від нього, і тому відбувається теж звільнення такого працівника за ініціативою власника. Буває випадок, коли відбувається систематичне неналежне виконання посадових обов'язків, тобто були вже декілька даган, попереджень, тобто людина не приймає всерйоз зауваження керівника, не виконує ті рекомендації або доручення, тобто він не покращує результати своєї роботи, теж є певна процедура, коли відбувається звільнення працівника, але це теж відбувається за ініціативою власника. Така неприємна ситуація – це коли відбувається прогул. Тобто людина не з'явилася на роботу протягом робочого дня тривалістю більше, ніж 3 години. Тобто він не надав ніякого підтверджуючого документа, де він був ці 3 години, або 4 години, або 5 годин. В чому постало питання несвоєчасного перебування на своєму робочому місці? Якщо це хвороба, це необхідно надати документ, який би підтверджував те, що ви були в цей час в лікарні, або якісь інші випадки, припустимо. Хоча б попередити. Якщо такого попередження немає, теж певна процедура, коли відбувається розірвання трудових відносин і теж за ініціативи власника. Буває випадок, коли відбувається нез'явлення на роботу працівника на протязі, ну, наприклад, десь 3-4 місяців. Ну, беремо випадок 4 місяців. Тобто людина не з'являється, не попереджає, що з ним трапилося, де він знаходиться. Зникла людина. І власник не має права, не з'ясувавши обставини, звільнити такого працівника, ну, просто так, за того, що він не з'явився, ну, наприклад, на протязі там 3 годин. Але бувають різні випадки. Якщо він попередив це в телефонному режимі про те, що я хворію, перебуваю на лікуванні, то власник сподівається на те, що будуть надані певні підтверджуючі документи про те, що людина знаходиться на довготривалому лікуванні. Тому це є підставою для того, щоб зберігати робоче місце, забезпечувати виплату допомоги по тимчасовій непрацездатності, як вимагає норма закону. Але бувають випадки, коли минуло 4 місяці, і за певних обставин, за станом здоров'я, працівник не може приступити до виконання своїх певних посадових обов'язків, тоді власник має право ініціювати звільнення такого працівника, тому що він в подальшому не зможе за певних обставин виконувати ту роботу, яку він виконував раніше. Але є випадки, коли термін може бути продовжений, якщо на даному підприємстві, ну, наприклад, сталася неприємна ситуація і людина отримала трудове каліцтво. Тоді цей термін є більш тривалим і працівника
термін дії угоди буде продовжено на весь час його непрацездатності, і питання про його звільнення можливо стати тільки тоді, коли буде вже висновок про визнання його недієздатним. Бувають і такі випадки, тоді вже власник буде ініціювати його звільнення теж за його станом здоров'я. Наприклад, відбувається поновлення на роботі того працівника, який раніше виконував свої обов'язки. Це стосується мобілізованих працівників, які були призвані, за ними зберігались робочі місця. Це стосується мам, які доглядали за дітьми віком до 3 років, до 6, можливо, здійснювали догляд за хворою дитиною або за дитинкою-інвалідом. Такі жінки виявили бажання поновитись на робочому місці, і той працівник, який працював тимчасово на їхній посаді, повинен теж з ініціативи власника бути звільнений. Але є такі випадки, коли ми розглядаємо це зміна організації виробництва, це невідповідність займаній посаді, випадок, коли виходить основний працівник, тобто власник може ініціювати не цілком звільнення, а, припустимо, переведення на іншу посаду, можливо, не таку оплачувану, яку він займав, але якщо вже немає можливості залишити такого працівника, то тоді з ініціативи власника вирішується питання про повне звільнення працівника з даного підприємства. Є такий випадок, коли не зовсім приємний як і для керівника, так і для працівника. Це, ну, якщо таке людина свідомо думає про свою роботу, про своє робоче місце, це поява на роботі в нетрезвому стані. Наркотичному або токсичному сп'янінні – це теж може бути підставою звільнення з ініціативи роботодавця. Також така прикра ситуація, коли відбувається розкрадання майна власника. Це теж може бути підставою для розірвання трудових відносин з цим працівником. Тим паче, якщо навіть це розкрадання відбулося не в досить такій великій сумі або невеликих об'ємах. Але це несе такий не досить такий гарний і приємний характер відносин вже в подальшому між керівником і працівником, який працює на даному підприємстві. Наталія Васильівна, а чи можливо звільнити людину без згоди профспілки? Ось ви зараз говорили про право ініціативи керівника підприємства на звільнення працівника. А чи можливо звільнити людину без згоди профспілки? У нас залишається мало часу, але, я думаю, ми встигнемо. Ми встигнемо. Дійсно, є випадки, коли необхідно звільнити працівника, і при цьому не потрібно погодження з первинним органом профспілкової організації. Це випадки, які пов'язані, як я вже говорила, з'явлення в нетрезвому стані, розкрадання майна, це коли працівник суміщує посади, це коли поновлюється на роботі основний працівник, це коли відбувається розірвання контракту з керівником підприємства, організації або її філіалів за те, що він неналежним чином виконує норми трудового законодавства або норми колективного договору, тобто це є основні такі випадки, коли не потрібно погодження з профспілковим органом. А, будь ласка, керівник ініціює звільнення працівника. Що необхідно знати працівнику для захисту своїх прав у такому випадку? Саме головне про те, що кожен повинен пам'ятати із нас, працюючих, про своє звільнення. Кожного із нас керівник повинен попередити. Він повинен попередити обов'язково. Попередити особисто, не передаючи це ні через якого працівника, не через вартового. Це повинно бути особисте попередження про те, що ви будете звільнені з певних обставин. Тобто зазначити статтю, зазначити причину звільнення, зазначити причину розірвання трудових відносин. Це саме перше і саме головне. Одночасно з попередженням про звільнення, ну, наприклад, в зв'язку з якимись певними обставинами, можливість запропонувати працівнику іншу роботу або в філіалі, або на даному підприємстві. Ну, вже якщо неможливо це зробити, тоді він повинен роз'яснити і повідомити працівнику, що все одно ж буде відбуватися звільнення. Найголовніше, якщо відбувається скорочення, реорганізація підприємства, установи, організації, кожен із нас повинен пам'ятати, не менше, ніж за 2 місяці ми повинні бути попереджені про такий, ну, досить приємний випадок в своїй трудовій діяльності. Але час такий, що ми повинні
знати норми трудового законодавства, вміти вміло користуватися ними і знати ті наслідки, які нас чекають після звільнення. Тобто попередження – це раз, це своєчасне звільнення з роботи – два, це можливість отримання певних послуг в Державній службі зайнятості, а від керівника вимагається своєчасне попередження про це певної служби. Це випадки, коли працівникам повинні обов'язково виплатити вихідну допомогу, припустимо, при скороченні, при реорганізації. Тобто про це ми кожен повинен пам'ятати. Про це є певні підстави норм трудового законодавства, є певні розміри, одно-, двох- і трьохкратні розміри таких виплат. І саме головне, в день, коли вас звільняють, вам повинні зробити своєчасно запис в трудовій книжці, вам повинні виплатити повністю розрахунок за той час, коли виконували свої посадові обов'язки, виконували свою роботу, повністю повинно бути розрахований працівник. Навіть компенсацію за невикористану відпустку теж необхідно забезпечити виплату в повному об'ємі. І якщо відбувається скорочення на підприємстві з певних обставин, необхідно працівнику надати копію наказу для того, щоб він подальшому вирішував свої питання стосовно працевлаштування або отримання послуг в центрі зайнятості. Наталія Васильівна, спасибі вам. Час наш вже вичерпано. Друзі, ми з вами хвилювались про права працівників при звільненні. Нам допомагали начальник управління праці та зайнятості Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Наталія Калінська. Я сподіваюся, що її поради будуть корисні для усіх. Ну а зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.